Розпочинаємо інформаційний тиждень. Ми вже готові підсумувати найважливіші події понеділка. Вітається «Правда наживо» і сьогодні будемо говорити про таке. Вершник без коліс. Головному в ратуші бракує коней і шоферів. Зміни до митного законодавства обговорюємо в студії з народним депутатом Андрієм Антонищаком. Шлях до пекла – найгірша дорога України на Львівщині. Ремонт почали, здираючи кригу і сніг. Прив'язали Рома до неба. Трьох циган посадили під домашній арешт через підозри в крадіжках. Закохані в Грибовицький гудрон. Фірми зі Сходу незаконно викачували рідину зі звалища. Найважливіші теми будемо обговорювати у розмовній студії з гостями. Там сьогодні працює Олег Галів. Доброго вечора усім, хто разом із нами. День видався багатим на події, про них і поговоримо з нашими гостями. Сьогодні це Андрій Антонищак, народний депутат України від Львівщини. З ним поговоримо про Саакашвілі та зміни до податкового кодексу, а також Андрій Холявка, історик. Тема розмови – руйнування пам'ятників та українсько-польські відносини. Залишайтеся з нами і знатимете більше. Михаїла Саакашвілі видворили з України. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Затримали політика у київському ресторані «Сологуні» за запитом міграційної служби. Адвокат екс-очільника Одещини вже подав позов щодо викрадення політика із закладу харчування. У Державній прикордонній службі пояснюють, що колишнього президента Грузії, лідера руху нових сил, повернули до країни, звідки він, цитую, «прибув, порушуючи українське законодавство». Тобто це не депортація, а реадмісія, повернення нелегала до країни, звідки він нелегально прибув. Востаннє в Україну політик прорвався через польсько-український кордон влітку 2017 року. Соратники Саакашвілі стверджують, що політика чартерним рейсом близько 16:30 з аеропорту Бориспіль відправили до Варшави. За неофіційною інформацією, Михайло вже в Польщі, там його прийняли за процедурою реадмісії. І більше про депортацію Саакашвілі з України та про зміни до податкового кодексу поговорять у розмовній студії. Я радий вітати нашого гостя. Це Андрій Антонищак, народний депутат України від Львівщини, також член комітету з питань податкової та митної політики Верховної Ради. Доброго вечора, пане Андрій. Доброго вечора. Триває політичний серіал за участі головного його героя, пана Саакашвілі. В чергові дії бачимо зі сторони Української прикордонної служби. Як вважаєте, чи оскаржить пан Саакашвілі такі дії на цей раз і що буде у фіналі цієї історії? Дивіться, так, я політик, не політолог. Це політологи мають за таку преференцію дещо скоментувати, прогнозувати якісь певні речі. Я людина відповідальна, тому буду говорити тільки фактами. Тепер, що стосується пана Саакашвілі. Знаєте, я не розумію однієї речі. Як так? Проти людини, за заявами Генеральної прокуратури та Служби безпеки України, відкрили кримінальні справи. Дуже серйозні статті, зокрема, там державна зрада, підбурювання і так далі. І тут проти людини, проти якої відкриті кримінальні справи, людина ходить на допити, дає покази. Тобто, я так розумію, що справа мала би бути гучна. І до цієї справи там залучені Курченко є, там, і так далі, і інші. І тут враз цю людину чомусь видворюють з країни, тобто його забирають, забирають основного фігуранта справи. Як мінімум, я так розумію, що це є, м'яко кажучи, непорозуміння між міграційною службою, так, Генеральною прокуратурою України і Службою безпеки України. Я думаю, що ці служби мають вияснити відношення між собою. Це перше. Друге. Отут зараз звучить прикордонна служба. От я би якраз не хотів, щоб з прикордонної служби робили крайню, тому що це не їхні повноваження. Людину доставили, я так розумію, в аеропорт Бориспіль, так? Людину екстрадували. А в мене інше питання. За чиї кошти найняли оцей чартерний рейс? Це потрібно було? За кошти наші з вами. Ми податки платимо, і люди в тому числі платять податки, і тут наймають якийсь чартерний рейс і видворяють його. Це так потрібно було спішно робити? Я думаю, тут інше питання. Тут питання зараз відволікання від якоїсь події, яка має відбутися. Але я хочу запитатися мешканців Львівщини. Скажіть, будь ласка, вас дуже цікавить доля Саакашвілі? Чи, можливо, вас більше цікавить доля оцієї самбірської? Це не дорога, це цього танкодрому, Дрогобич-Самбір. До речі, очільник Львівщини нам заявляє, що у нас самі кращі дороги. Так, звісно, митниця у нас адмініструє у два рази більше
власне, платежів, ніж це було минулого року. Пане Андрію, щоб глядачі розуміли, про що говоримо, маємо інформацію, бо не забарилася реакція Міністерства інфраструктури. І, зокрема, міністр інфраструктури України Володимир Омелян відреагував на відео, про яке ви вже зазначили. Це так званого зимового ремонту аварійної дороги Другобич-Самбір. Його, нагадаю, в мережі опублікували кілька днів тому. Дорога Другобич-Самбір – це 20 кілометрів жаху і шоку, зазначають користувачі. Натомість, як пояснив на своїй сторінці у Фейсбук сам міністр, наразі на цій ділянці дороги проводять ямкове відновлення, а з весни, коли дозволить погода, розпочнеться повноцінний ремонт. Слухайте, при чому тут Омелян? Митниця збільшила реально надходження до бюджету. 50% від перевиконання плану митниці згідно закону України, і, зокрема, там долучилися в першу чергу депутати від Львівщини, іде напряму обласній адміністрації. Обласна адміністрація планує ремонти. Я так розумію, безпосередньо за це відповідає керівник облавтодору. Я переконаний в цьому і буду звертатися. Буду звертатися і до пана Омеляна, і до пана Синютка. Негайно відправити бездарного керівника облавтодору у відставку. До речі, я мешкаю в Мурованому, це буквально декілька кілометрів. Оцих самих 20 кілометрів жаху, там є 200 метрів жаху, які просять. Люди, які мешкають в Муровану, в Сороках Львівських, автобуси перевертаються. 200 метрів не можуть 2 роки вже відремонтувати. Але тут ще питання і іншого роду. От такі всі вкиди, де чергове влада робить з людей заручників, або Бог знає кого, розумієте, так якось пройшов непомічений зміни до податкового кодексу, які прийняли нахабно, безпрецедентно депутати Верховної Ради України, які голосували за бюджет. І під шумок, під договорнички вони внесли в нас власне норму, яка зараз турбує дуже багатьох українців. Пане Андрію, давайте ми нагадаємо глядачам, про що йде мова. З початку року дороги, які ведуть до пунктів пропуску з польським кордоном, люди перекривали вже тричі. Все через зміни до податкового кодексу, які набули чинності з 1 січня. Зміни обмежують ввезення товарів в Україну, і відтепер вести покупки на 50 євро без мита можна лише раз на добу, а на 500 раз на 3 доби. А це, свою чергу, перешкоджає так званому човниковому бізнесу. От яка ваша загалом думка? Ми вже почули, тому що ви кажете... Я вам хочу сказати, що ви, як журналіст, також помиляється в тому, мабуть, ви зараз не перетинали митний кордон України. Владі зараз все вигідно розділити людей і сказати, оце човники, це ті люди, які не сплачують податки і так далі. Я є фахівець. Я працюю в комітеті податкової та митної політики, зокрема, очолюю підкомітет, власне, це мій напрямок стосовно митної справи. Я, як голова підкомітету, не розглядав дану поправку, я, як голова підкомітету, не голосував за це. Але оскільки комітет чомусь під головуванням Ніни Петрівни Южаніної вже під куполом вечором збирався декілька разів, я був проти цього, щоб комітет так нагло збирався. Члени комітету не погоджували цю поправку. Ні, дивіться, члени комітету, можливо, і погодилися. Я відмовився брати участь в таких розглядах питань, тому що у нас є комітет і все повинно бути цивілізовано. Но коли виходять на трибуну і зачитують 12 хвилин в бюджет якісь поправки з тими хотілками, вибачте, я, як представник політичної сили «Народний контроль», не голосував, і наша політична сила за це не голосувала. Тепер, власне, що стосується, я хочу розтлумачити. Мова не йде про так звані «піджаки», як їх називають, або це човникові бізнес. Це стосується кожного громадянина України. І ці, які зараз перетинали митний кордон України, на собі це відчули. В чому суть питання? Питання, власне, було розділене, і ми це підтримували спочатку, в першочерговому варіанті, який був. Тобто, ви можете скористатися нормою на ввезення продукції з Польщі на суму до 500 євро і вагою до 50 кілограм раз на 72 години. Тут потрібно було поставити крапку. Вони продовжили, але особа, громадянин України, для того, щоб скористатися цією нормою, повинна бути відсутня в Україні понад 24 години. Тобто ви собі поїхали до Перемишля,
на закупи. Чи, допустимо, в інше місто. Потратили 2-3 години часу від точки перетину. Не від того, що ви вистояли ще 6 годин в черзі, так? А від точки перетину. Ви це все собі купили, що вам потрібно додому, чи одягнутися. Тому що влада заставляє зараз людей їхати і шукати де дешевше. І повертаєтесь на то місце, ви або один, або з цілою сім'єю. Мусите там сидіти в Польщі, чи в Угорщині, чи в Білорусі, з якої кордону, будь-де, будь-якою країною, які є кордони митні, 24 години. Тим самим несете додаткові, одну хвилинку, несете додаткові витрати. Це раз. А друге, ті кошти, які би ви могли потратити в Україні, тратити в іншій країні, даючи іншим заробити. Дивіться, маю контраргумент на те, що ви сказали, тому що громадська рада при ДФС Львівщини сказала, що зміни, які є в податковому законодавстві, ніяк не чіпляються звичайних громадян України. Але неправда, ви володієте, не я ще раз вам кажу. Просто, я ще раз вам кажу. Є рішення на сьогоднішній день, рішення громадської ради. Я його отримав на руки 3 дні тому, де до мене звернулося. Громадська рада при Державній фіскальній службі підписав це рішення Ігор Коц, голова громадської ради, де просить розглянути дане питання на комітеті, оскільки до них звернулися представники і інших громадських організацій, і представники, власне, і прості громадяни України, і вони просять відмінити норму 24 години. Ви зареєстрували відповідний законопроект? Так, але... Так, звичайно. Добре. Тому не говориться зараз, зрозумійте одну річ. Я в суботу перетинав митний кордон України, я їздив також на закупи. І я спілкувався з людьми, і я спілкувався з митниками. І всі проти цієї норми 24 години. Що прості мешканці говорять? Дайте нам можливість раз на тиждень, оскільки ми працюємо, з'їздити і щось купити, так? Але не вводьте, щоб ми в Польщі сиділи 24 години. Але ключове питання – ключове питання, яким потрібно задати оцим фінансовим магнатам в першу чергу. Скажіть, будь ласка, представникам торгових марок, чому одна і та сама річ однієї і тієї самої торгової марки в Україні коштує на 60-50% дорожче, ніж вона коштує в Польщі, при тому при всьому, що податки ідентичні? Пане Андрію, будемо шукати відповідь на це запитання. Дякую сьогодні за розмову. Андрій Антонищак, народний депутат України з Львівщини, член Комітету з питань податкової та митної політики Верховної Ради. Ми говорили про Саакашвілі та зміни до Податкового кодексу, а далі у «Правді наживо» побачите таке. Шлях до пекла – найгірша дорога України на Львівщині. Ремонт почали, здираючи кригу і сніг. Зали Рома до неба, трьох циган посадили під домашній арешт через підозри в крадіжках. Закохані в Грибовицький гудрон, фірми зі Сходу незаконно викачували рідину зі звалища. Ратуша оголосить в березні конкурс на обслуговування міських автобусних маршрутів. Мер Львова вважає, що ціна проїзду у транспорті не рентабельна для перевізників. Ба більше, Андрій Судовий твердить, що немає охочих брати участь у такому відборі. Відповідні конкурси не проводяться протягом року, а все через скаргу перевізника з міста Кам'янського, яке нібито не змогло взяти участь у конкурсі. Суд на час розгляду справи заборонив проводити засідання комітету і визначати переможців. Якщо минулого року на конкурс мерія виставляла 46 маршрутів, то цьогоріч їх буде вже 54. За час судових тяганин завершилися договори з перевізниками на ще кілька маршрутів. Штрафи то можна вводити, але штрафи корисні тоді, коли є ким замінити цього перевізника. Ми будемо робити все можливе, щоб і штрафи були, щоб і нові автобуси були, але це вже все з'явиться з нового конкурсу, який ми найближчим часом будемо оголошувати. Ми вже маємо 14-й місяць, коли в нас транспорт їздить нелегально, і виходячи із заяв міського голови, що березні оголошений, тобто ми ще доплюсовуємо півтора місяця, тобто не менше ніж 16 місяців наш транспорт буде їздити нелегально. Ми стоїмо на граблі 2009-2010 року, коли в нас 24 роки транспорт їздив без договорів.
2255 гривень. Такий розмір має середня пенсія на Львівщині. Про це повідомили в головному управлінні Пенсійного фонду області. Більше 70% пенсіонерів отримали підвищення від 101 до 500 гривень, а понад 155 тисяч пенсіонерів збільшили пенсії менше, ніж на 100 гривень. На понад 2 тисячі гривень отримали підвищення 27 тисяч пенсіонерів. Переважно це шахтарі та ліквідатори аварії на ЧАЕС. Близько 80% пенсіонерам Львівщини сьогодні нараховують пенсію до 3 тисяч гривень. З них понад 53 тисячі мешканців отримують менше 1400 гривень. Серед інших областей України за середнім розміром пенсії Львівщина займає 11 місце. На Львівщині загалом 695 тисяч 247 пенсіонерів. Голодування під носом у Садового. Уже близько 5 годин під кабінетом міського голови Львова зібралося майже півсотні підприємців ринку «Привокзальний». Причиною акції стало побиття однієї з продавчинь, яка активно виступає за створення комунального підприємства на Привокзальному. Жінка стверджує, що напередодні її погрожували за її позицію і на згоду з діями теперішнього керівництва ринку. Також люди вважають, що за спиною міського голови відбувається затягування виконання рішення комісії щодо вирішення конфлікту на ринку. Вони перепускають, що між теперішніми керівниками ринку і виконавчими органами з Львівської міської ради може бути змова. Однак пояснень від представників влади люди сьогодні не дочекалися. Тут всі зібралися, їм погрожують представники ТЗОВ ринку Привокзального. Вони всі приїхали нині сюди, вони бояться вже навіть виходити на ринок. Їм погрожують, що з ними таке саме буде, як зі мною. Ми повинні чекати тут правди. Нехай буде комунальне підприємство. Ми хочемо в спокійній атмосфері працювати. Ми стільки коштів вклали в цей ринок, стільки років пропрацювали, щоб де лишитися на вулиці. До 8 львівських шкіл, які вже на карантині, завтра приєднається ще 11, адже там через хворобу відсутні більше третини учнів. А це у школах номер 3, 4, 6, 13, 17, 67, 78, 63, 70 та 71, а ще у навчально-виховному комплексі «Дивосвіт». Натомість деякі школи після кількох днів карантину планують вже відновити уроки цього тижня. У вівторок, якщо і ситуація з захворюваністю не зміниться, відкриє двері школа номер 87. У середу вийде на навчання школа східних мов, а вже у четвер відновлять уроки ще у 6 закладах. Це у середній загальній школі «Лідер», класичній гімназії, школах номер 1, 93, 52 та у школі «Радості». Натомість епідеміологи застерігають, кількість хворих на грип навпаки зростає, хоча епідемпоріг не перевищено. Ті 14, які пішли, припинили навчання на четвер-п'ятницю, вони сьогодні повернулися і приступили знову ж таки до навчання. Але є окремі навчальні заклади, де ситуація на сьогоднішній день залишається непростою, тобто там є більше, аніж 30% дітей, які є відсутні через хворобу. Якщо брати інкубаційний період, він не менше тижня, навіть більше. До 10 днів може бути людина в стані тому, якому вона може заражати людей. Якщо цей ланцюжок розірвати, тоді доцільно повертатись на навчання. Якщо ж він не розірваний повністю, то вони прийдуть до школи і почнуть заражати знову один одного. А ось на Львівщині через спалах грипу закрили вже 70 шкіл. Повністю навчання призупинили у Бродах та Золочеві. Частково ж уроки не відбуваються у навчальних закладах Червонограда. Також поодинокі випадки закриття шкіл на карантин є у інших районах області. Кислі гудрони на Грибовицькому сміттєзвалищі викачували незаконно. Про це заявили у Міністерстві екології та природних ресурсів України. Мовляв, жодних ліцензій підприємствам не надавали. Йдеться про дві фірми – «Екоінвест Груп» і «Дослідне виробництво». Одне з Луганщини, інше з сусідньої Донеччини. Нагадаю, наші журналісти ще в листопаді розповідали про підприємців з Луганщини, які тихцем на одному із токсичних озер за допомогою спецустановки викачували чорну речовину у автівки з цистерною. А перед тим, як видобувати, густу рідину розігрівали. І через це сусідні селища потерпали від їдкого диму. Тож мешканці забили на сполох та одразу викликали поліцію, аби цю діяльність припинити. Натомість невідомі чоловіки, які назвалися працівниками «Екоінвест Груп», запевнили, гудрон придбали в Івано-Франківського підприємства та мають усі документи. Проте до цього часу їх не представили та й взагалі зник. Луганська фірма підстав
перебувати на території Грибовицького сміттєзвалища жодної не мала. Тобто ми чітко можемо стверджувати, що їхня діяльність була повністю незаконною. Донецьке підприємство станом на сьогодні вивчається, наскільки в промовому полі вони працювали. Посадити трьох ромів під домашній арешт спробують у Старосамбірському районі. Їм закидають підозру у крадіжках металобрухту. У ході досудового розслідування встановили, що чоловіки викрадали його із приватних нежитлових приміщень. Відтак слідчі районного суду обрали підозрюваним запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Якщо два рази дільничий інспектор виявив, що осіб немає на місці, то прокуратура звертається до суду для того, аби було взято цих осіб під варту. При отриманні 30-тисячного хабара у гривнях затримали капітана поліції у Дрогобицькому районі. Взагалі він вимагав 2 тисячі доларів від 5 місцевих, аби закрити кримінальне провадження за нанесення умисних тілесних ушкоджень. Гроші поліцейського мав передати посередник, родич одного з фігурантів справи. Оперативникам спецслужби вдалося затримати зловмисників у центрі міста під час одержання частини коштів. Зараз відкрите кримінальне провадження, затриманим повідомлено про підозру, слідчі дії тривають. І їм загрожує покарання від 8 до 12 років позбавлення волі. Зараз маємо перерватися на коротку рекламу, втім не перемикайте, в нас ще дуже багато цікавого. Заганяють кобзаря в підпілля, частини монументів Тарасові впливають в пунктах металобрухту. Війну пам'ятників і різних поглядів на спільне минуле обговорюємо з істориком Андрієм Холявкою. Єдність і Григоріанський календар – УГКЦ за єдину українську церкву і перехід на сучасне літочислення. Найкраще забере приватних залізничні вокзали туристичних центрів уряд готовий віддати. Німий заговорив електронною. Столітній український фільм озвучили сучасники. Це «Правда наживо». Ми повернулися і у першій частині інформаційного випуску говорили про депортацію Саакашвілі з України та про зміни до податкового кодексу. Все це і навіть більше скоро з'явиться на нашій сторінці у Фейсбук, а ми продовжуємо випуск. Відтяли голову монументу кобзаря у Стрийському парку імені Тараса Шевченка. Все через те, що зовні він зроблений з кольорового металу. Давід Берішвілі з місця події. Ось таку скульптуру можуть бачити стрияни після того, як невідомі заради наживи обезголовили пам'ятник кобзареві. Це вже четвертий випадок, коли руйнують цей пам'ятник. Перший стався у жовтні минулого року. А все через те, що пам'ятка обшита ззовні міддю, яку зараз цінують приймачі металобрухту. Тоді відрізали частину ноги. Трохи згодом злодії прийнялися за спину та плечі Шевченка. А цими вихідними і зовсім відпилили голову. Мені на роботі тільки що сказали, в інтернеті бачили, я прийшов, пересвідчився, це страшне варварство і кощунство, дикарство. Інших слів у мене більше нема таких. Комусь прийшло на думку зробити такий вандальський крок. Розумієте? Це або щоб збурити громадськість, або я не знаю, наскільки треба бути вже втраченою людиною, щоб до такого прикладатися. У міській раді наголошують, що вже ведуться обговорення, як вирішити проблему з руйнуванням цього пам'ятника. Але кажуть, що зимою на місці оновити пам'ятку не вдасться, тому треба її зняти та відвести на скульптурну фабрику. А там фахівці порадять, що з нею робити далі. Можливо, ми і доробимо голову на цьому пам'ятнику, будуть спеціалісти, приїдуть, будемо радитися. Можливо, інший пам'ятник замовимо з бетону, бо це є парк Шевченка. Практично знову можуть, якщо ми зробимо з кольорового металу, знову можуть розкрадати цей пам'ятник. У поліції розповідають, що до парку проводили нічне освітлення. Проте злодії постійно обрізали кабелі електромережі і вночі розкрадали скульптуру. Також влаштовували патрулювання місцини, проте нікого зловити не вдалося. А зі скупщиками кольорового металу проводили бесіди та серію обшуків, аби виявити викрадені частини скульптури. Скеровували з їм листи, роз'яснювалась кримінальна адміністративна відповідальність за скупку кольорових металів. Вони всі орієнтовані, всі знають щодо розкрадань цього металу з пам'ятника.
На одному з підпільних пунктів прийому металобрухту сьогодні вдалося виявити мідні частини пам'ятника Кобзареві та встановити особи двох підозрюваних у крадіжці. Їм загрожує позбавлення волі до 5 років. Давид Берішвілі, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА. А тим часом за 200 тисяч гривень встановили точну копію львівського пам'ятника Кобзару для незрячих. Її відтворили до найменших дрібниць. На макеті розміщена табличка з текстом шрифтом Брайля. Бронзову мінікопію виготовили в рамках проведення реконструкції площі. Відтворений у міні-макеті пам'ятник Тарасу Шевченкові – перший в Україні як витвір мистецтва, який є доступним для незрячих людей. Наступним має стати макет оперного театру. Я бачу, що Шевченко тут не молодий, а старший, бо я відчуваю от лисина і волосся тільки позаду, так? Чітко відчуваються всі риси обличчя, ніс. Бачу, що тут є вуса, підборіддя, так? От, розумію, що він одягнений у плащі. Макет виконували автори ж пам'ятника Шевченка, брати Сухорські. Працювали вони практично 2 місяці над даним об'єктом, тому що один до одного практично вони передали макет. А вже зараз у розмовній студії будемо розповідати про 5 бандерівські читання, які пройшли цими вихідними у Києві. Наш гість Андрій Хулявка, історик, член «Свобода». Доброго вечора, пане Андрію. Доброго вечора. До того, як перейдемо до бандерівських читань, хотів би розпочати напевно з інформації, яка от останні кілька тижнів там активно обговорюється як в середовищі політичному, так і в середовищі суспільному, стосовно українсько-польських відносин. А саме, як ми почули в сюжеті минулому, що трапилося з пам'ятником Шевченку в Стрию, там це були ті, хто полюють на метал, так? Тобто люди, які полюють за металом, але рік тому мали ми і на Львівщині дуже трагічний випадок, інцидент, який сколихнув усіх, адже тоді, нагадаю, 10 січня 2017-го на Львівщині невідомі понищили пам'ятник вбитим полякам. Трапився інцидент у селі Гута-Пеняцьке, що на Бродівщині. Як вдалося з'ясувати журналістам та правоохоронцям, повністю розбили плити з іменами тих поляків, які загинули від рук гітлерівських військ у 1944 році. Про те, що сталося за 3 кілометри від їхнього села, жителі дізналися вже з інтернету та телебачення. Самі ж вони нічого вночі не чули та не бачили. Інформація про цю подію вперше з'явилася в російському інформагентстві. Нічого не відомо. Посторонні нікого не бачили. Проводяться заходи. Знаєте, чому ж цього хочу розпочати? Бо це десь тоді вже було таким дзвіночком тривожним, що українсько-польські відносини перебувають не в найкращому стані, а до зараз, якщо звернутися до тієї ситуації, яку маємо зараз, то розуміємо, що вони і зовсім руйнуються. Оцей випадок, який був тоді. Чи можемо от в контексті і в світлі останніх подій прив'язати його до того, що, можливо, це було якоюсь провокацією, або там, не знаю, дуже прийнято говорити після того, як на Сході розпочалася війна, що в нас є якась там третя сторона, яка впливає на всі ситуації. От тоді цей випадок, це був просто, можливо, якесь там, не знаю, нищення спеціально, чи це було нищення, яке несло під собою якесь підґрунтя? Бачите, цей факт потрібно, на мою думку, розглядати в ширшому контексті. Буквально десь в той самий час почався процес демонстративного знищення пам'ятних знаків на честь українців на території Польщі. Як жертв польського терору, так і місць поховань бійців УПА. Можливо, що це є ці епізоди по один і по інший бік кордону, це є, як би сказати, ланки одного ланцюга. Можливо, ні. Тобто це могла бути провокація, могла бути і не провокація. Річ у тім, що якщо ми говоримо про Гуту-Пеняцьку, цей пам'ятник справді був встановлений помимо українського законодавства. От, з іншого боку, після того, як він був знищений, ряд діячів своїм коштом цей пам'ятник відновили. З польського боку ми аналогічних кроків, на жаль, так і не побачили. Це, так мовити, в частині роздумів про наші стосунки з Польщі. Так, дивіться, ці стосунки, вони дійсно на найкращому рівні, і ми знаємо, що, зокрема, той закон, який в Польщі всіляко намагаються протягнути, стосовно Інституту національної пам'яті, чергове тому підтвердження. Але от є інформація про те, що вже в п'ятницю мала би зібрати спеціальна комісія, як з української, так і з польської сторони. І зараз пропоную послухати, що це за комісія.
п'ятницю, 16 лютого, відбудеться зустріч віце-прем'єр-міністрів України і Польщі Павла Розенка і Петра Глинського. Цю зустріч польський політик назвав актуальною в контексті прийняття закону про Інститут національної пам'яті. Пише видання «Лівий берег» з посиланням на Польське радіо. Якщо така зустріч відбудеться, що і якщо такі зустрічі будуть відбуватися надалі частіше, про що неодноразово заявляли як історики, так і громадські діячі, що вони мали би якось об'єднувати наші країни, а навпаки не розбрухувати ще більше відносин на фоні історичного тла, то що на цій зустрічі можна було би прийняти? Ну, для прикладу, що і там будуть відновлювати за кошт держави пам'ятники, які зруйновані? Я боюся, що насправді йдеться про односторонній диктат і про спробу викручувати Україні руки. Тобто, з одного боку, Польща буде застерігати за собою право знищувати пам'ятки на своїй території, а з іншого боку буде вимагати увічнення на українській території реальних чи уявних місць, де загинули поляки. Тобто поки що логіка останніх кроків з боку Польщі вона вкладається саме в це. Ну і якщо ми з українського боку побачимо таку сервілійську прислужницьку і плазунську політику, на жаль, це має шанс, що так само і буде. Тобто, з одного боку, всі злочини проти українців будуть викреслені і забуті, а натомість злочини проти поляків будуть максимально, так мовити, інформаційно розголошені. Я б хотів звернути на іншу цікаву подію, яка мала місце буквально сьогодні. В стародавній столиці Данила Галицького польський прем'єр вирішив поглибити історичну дискусію на кілька століть глибше і звинуватив Богдана Хмельницького в тому, що він фактично стоїть в одному ряду з Гітлером і з Гіммлером. Так, є та інформація, яка з'явилася в інтернеті. Тобто, про що десь націоналісти між собою жартували про те, що як поляки поглиблюють історичну дискусію, воно стає реальністю. Ну, таким чином можна прогнозувати, що до кінця цього року, я думаю, поляки вже почнуть висувати претензії до князя Володимира Великого. Тобто вони поступово беруться за всі постаті, які є нині історичні в Україні. Так виглядає, що маразм, інакше це неможливо назвати, він міцнішає. От, і люди вирішили повністю переписати наші стосунки впродовж останніх тисячі років, причому переписати виключно так, як бачать найбільш шовіністичні і реваншистські елементи в самій Польщі. Пане Андрію, перейдемо до того, з чого і розпочинав десь нашу розмову, до бандерівських читань «Місія України та національні інтереси в глобалізованому світі. Візія націоналістів». Під таким гаслом пройшли 5 бандерівські читання у Києві, на заході побували наші журналісти, тому зараз пропоную послухати. Дозвольте від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» привітати організаторів і учасників сьогоднішніх 5 бандерівських читань. Науковці, дипломати, політологи, а також просто небайдужі зібралися, аби подискутувати про надважливі теми для українців тепер серед основних – геополітична стратегія України. Зібрали тут інтелектуалів, вчених, вояків московсько-української війни і політиків, щоб показати, що націоналісти розуміють і мають стратегію зовнішньополітичної політики. Стратегію, яка зробить Україну великою країною. На бандерівських читаннях також нагородили переможців всеукраїнського конкурсу «Есе» для молодих науковців, які писали на тему, чи здатна Україна на власний геополітичний проект «Місія України та національні інтереси в глобалізованому світі». Свої роботи надіслали близько 200 учасників, серед них – українці з Канади та Болгарії. Наймолодший – учень 8 класу. Переможцем став аспірант кафедри Дніпровського університету імені Олеся Гончара Вадим Прокопов, який за перше місце, окрім області, отримав 40 тисяч гривень. Дуже сильно вітаємо. Дуже хорошу, якісну роботу. Хлопець вперше брав участь у конкурсі, роботу готував близько місяця. Каже, одразу зацікавився темою, з нами поділився ключовою думкою свого есе. Націоналісти не тільки якісь доктринери, якісь догматики, які вірять там сліпо в якусь ідею. Тобто націоналісти можуть представити інтелектуальний якийсь пласт. Гроші, які виграв, молодий історик планує витратити на наукові потреби. Я зараз пишу дисертацію, тобто в мене тема, тобто я ж історик, тема по визвольному руху, тобто я маю поїздити по архівам, можливо, за кордон. Нагороджували не лише молодих науковців, а й вояків УПА та нащадків ОУНівців. Їм вручили особливі повстанські нагороди – хрест заслуги та хрест бойової заслуги. В
Сьогодні рік сторіччя Української революції, в четвертий рік війни проти Московії, сучасної війни, ми як нація повинні вже чітко визначитися, яку державу ми будуємо. Або ми будуємо українську Україну, або московську Україну. І немає третього іншого варіанту. І, власне, це якраз є той період, коли нація має чітко знати свій шлях. Бандерівські читання вже традиційний для націоналістів захід, який відбувається у Києві. Цьогоріч їх провели вп'яте. На дискусію також запрошували посла Польщі Яна Пекло. Однак напередодні заходу у відомстві повідомили, що дипломат не зможе взяти участь у читаннях. Оксана Ротко, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА. І від бандерівських читань переходимо до бандерівського стягу поруч із державним. У Львові хочуть узаконити червоно-чорний прапор. Відповідне звернення ініціювала фракція «Свободи» у Львівській міській раді. Згідно з документом, прапор Національної революції офіційно використовуватимуть під час урочистих та святкових заходів на державних будівлях і комунальних установах, одночасно з жовто-блакитним двоколором. Додамо, таку ініціативу більше тижня тому вже прийняли у Тернополі. В такий спосіб місцеві депутати відреагували на ухвалення польським сеймом закону про заборону пропаганди чи бандерівської ідеології. Згідно із ним, у Польщі планують впровадити кримінальну відповідальність за заперечення злочинів українських націоналістів. Насправді ми маємо таким чином теж показати свою позицію і ще раз підтвердити нашу повагу і героїзм людей, які в 20 столітті виявляли боротьбу за український народ, за українські ідеї. Так виглядає, що чиновники саботують, десь не з'являються, і зараз це питання на розгляді комісії. Пане Андрію, от бандерівські читання, щорічне їх проведення, і от такі наміри узаконити, і вже, як ми чули, це є червоно-чорного прапору, чи показують вони сусідній країні те, що Україна знає, яким шляхом повинна рухатися, і наші герої – це є наші герої, і ми готові їх відстоювати? Дякую. Бандерівські читання були присвячені геополітичній проблематиці, були в тому числі представники з інших країн, зокрема з Прибалтики. Цікаво, що жоден доповідач не висловлював якихось полонофобських чи антипольських настроїв. Так чи інакше, всі висловлювали жаль і прикре здивування актуальною політикою Польщі, яка замість того, щоб шукати зближення країн між Балтикою і Чорним морем, займається історичною ревізією і актуалізацією старих образ. Що стосується червоно-чорних прапорів, звичайно, що це є символічний крок у відповідь, який демонструє, що ми не торгуємо національною честю, ми не торгуємо національною пам'яттю, ми не поступаємося своєю історією. Наша визвольна боротьба буде завжди в наших серцях, і наш прапор, червоно-чорний прапор, буде таким самим прапором, як і прапор синьо-жовтий, оскільки це є прапор революційної боротьби за свободу. Дякую, пане Андрію. Андрій Холявка, історик та член ВО «Свобода на жість» сьогодні, говорили про червоно-чорний прапор та бандерівські читання. Це ще не все. Далі у «Правді наживо» дивіться таке. Єдність і Григоріанський календар у ГКЦ за єдину українську церкву і перехід на сучасне літочислення. Найкраще забере приватних залізничні вокзали туристичних центрів уряд готовий віддати. Німий заговорив електронною. Столітній український фільм озвучили сучасники. Наш патріарх допоможе справі єднання церков. Про це заявив блаженніший Святослав під час дискусії про Йосипа Сліпого у Києві. За словами глави греко-католицької церкви, нам потрібно прислухатися до Йосипа Сліпого і будувати єдину українську церкву. Святослав Шевчук наголосив, що ніколи не чув, аби українська православна церква змагалася за свій патріархат, бо ніколи жоден з теперішніх православних патріархів не претендував і не претендує на роль Вселенського архієрея. Є велике завдання нашої церкви свідчити і православним церквам України, і так само Римському апостольському престолові, як наш патріархат поможе справі єднання церков.
Сьогодні українська громада Страсбурга переходить на григоріанський лад. Ідею змінити церковний календар запропонував один із священиків ОГКЦ Іван Дуфанець. Попередньо опитавши тамтешніх вірян, у Паризькій єпархії це вже друга громада, яка перейшла на григоріанський календар. Першою стали українці студентського міста Лювен у Бельгії. Нагадаємо, нині за ліанським календарем живе православна церква. Його розбіжність з новим григоріанським календарем становить 13 днів. Приватні компанії отримають в управління залізничні вокзали в туристичних центрах України. Така ідея виникла у Кабміні, визначеному тільки Сайма, виходячи з пасажиропотоку і туристичної привабливості. Серед перших кандидатів – Хуст, Славське, Яремча і Миколаїв. В планах «Укрзалізниці» створити також і окрему компанію оператора залізничних вокзалів. На сьогоднішній день, на жаль, наші всі вокзали застаріли, і ми сподіваємося, що форма державно-приватного партнерства дозволить і країні, і громадянам отримати нові залізничні вокзали з новим рівнем якості. Михайло Титарчук, заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України. А ось рейсів до Італії побільшує. До напрямків зі Львова додаються лоукост-маршрути до Риму та Мілан-Мальпенси, а з Києва – до Болоньї. Про розширення географії маршрутів під час міжнародної туристичної виставки-ярмарки, яка відбувається в Мілані з 11 по 13 лютого, заявив перевізник Ernest Airlines. Компанія планує оприлюднити точний розклад польотів та відкрити продажі квитків уже через кілька днів. Оживити німий майже столітній фільм з сучасними ритмами. Таке диво презентували на сцені театру Лесі. Це були не класичне піаніно чи фантастичний симфонічний оркестр. Німий фільм озвучили електронною музикою. Як це було, дивіться ексклюзивно у «Правді наживо». У нас не проблеми зі звуком, це уривок із першого українського німого фільму. Стрічка вийшла на екрани ще у 1926 році. За сюжетом, під час громадянської війни червоні покидають місто. Для роботи в підпіллі залишають головну героїню – Надю. Ордер на арешт є роздумом про жінку під час війни. А тепер трішки шоку. І це ми не дурачимося. Це кіноперформанс. Музика теж незвична, як і кіно незвичне. Тому незвичність і музики, і кіно породжує ще більшу незвичність, коли воно поєднується разом. Київський гурт «Вагоновожатий» на сцені театру Лесі озвучив фільм без слів. Музикант каже, музику писали в три етапи, аби передати переживання героїні із німого кіно на ноти. А далі – глядачам-слухачам. Ми просто розділили фільм на якісь сектори, на якісь сцени, і під кожну конкретну сцену думали, що більше буде підходити. Я це взагалі розглядав як такий великий діджей-сет, просто, який ми виконуємо наживо, і в якому десь 40% – це імпровізація. Першими кіноконцерт «Орден на арешт» побачили кияни. Львів'яни ж у приємному шоці. Дуже цікаві аранжування, дуже всім раджу, якщо ще будуть покази відвідати. Це вразить, має вразити, принаймні, я на це сподіваюся. Таке постмодерне переосмислення того, що відбувалося через музику, через сучасний на це погляд. Далі кіноперформанс поїде за кордон. Марина Оленська, Іван Мазуренко. Правда наживо. Телеканал НТА. Ви давно мріяли про собаку, а все ніяк не могли наважитись. Погляньте на цього красня. Його звати Ред, і він шукає дім. Місяць тому він потрапив до ЛКП «Лев». Тоді без нашийника його знайшли волонтери. Втім, раніше, ймовірно, собака був домашнім, адже знає команди та чемно ходить на повідку. Зараз спливає термін його перебування на перетримці, і собаку будуть змушені відпустити на вулицю. Якщо вам потрібен хвостатий друг, врятуйте Реда. Може бути особняк, тому що бажано йому мати достатньо великі простори подвір'я. Ну, або якщо беруть квартиру, то люди мають розуміти, що з ним треба двічі-тричі на день гуляти. Всі матеріали випуску вже за кілька хвилин з'являться на нашій сторінці у Facebook. Коментуйте та поширюйте. Найцікавіше, також пишіть нам про те, що хочете бачити в ефірі «Правди наживо». Нова інформаційна година «Правди наживо» в ефірі вже завтра о 19:00. Попереду курси валют та прогноз погоди. Перед цим не пропустіть новини спорту від Тараса Радюкіна. Гарного вам вечора бажаємо.
Спонсор спортивних новин на НТА – офіційний дилер Кіа у Львівській області. Компанія «Галичина Авто». Вітаю глядачів нашого телеканалу. Традиційно понеділок насичений новинами зі світу спорту. Вікенд спарингів позаду. Львівські Карпати на зимових тренувальних зборах у Туреччині провели ще два товариські матчі. У суботу Зеленобіль декласували вірменський Шарак, а у неділю Левів розбив угорський Дебрецен. Більше у нашому огляді. На гру проти одного з лідерів вірменського чемпіонату футбольного клубу «Шарак» головний тренер «Карпат» Олег Бойчишин випустив експериментальний склад. Відтак шанс проявити себе мали і Ербез, і Бедоя, і Кортес. Втім, найбільше серед гравців атакувального плану виділявся колумбієць Хорхе Караскаль. 19-річний нападник не турався обігрувати опонентів та розвивав атаки своєї команди. У першому таймі зеленобілі створили кілька небезпечних моментів, однак їх підвела реалізація. Відтак усе найцікавіше відбувалося на полі у другому таймі. На 47-й хвилині нестримний Караскаль у центрі поля відібрав м'яч, а згодом більярдним ударом в дальній кут відкрив рахунок. Кортес з Караскалем, Караскаль тяне м'яча, можна пробивати, Караскаль пробиває, ну що? Не встигли вірменці оговтатися після голу, як пропустили вдруге. І знову Караскаль в центрі поля обікрав суперника, і зеленобілі вибігли в контратаку. Захисник Шараку зупинив карпатівців лише за допомогою фолу у власному карному майданчику. Безапеляційне пенальті. Виконувати вирок арбітра взявся Караскаль. Після свисточка забиває Хорхе Караскаль, 2-0 стає рахунок. А на 58-й хвилині карпатівці взагалі довели рахунок до розгромного. Джонатан Бедоя віддав блискучу передачу черпачком на Івана Лобая. Захисник Левів точним ударом у дальній кут встановив рахунок 3-0. Гравці Карпа до кінця гри могли забивати ще більше, однак не щастило у завершальній фазі. У підсумку 3-0 переконлива перемога львів'ян. А вже наступного дня гравці Карпат мали більш серйозного суперника. Підопічні Олега Бойчишина зустрілися із угорським Дебреценом. У першому таймі результативних дій не було. Матч проходив переважно у центрі поля. Обидві команди старалися контролювати м'яч. А вже у другій половині глядачі побачили справжній голепад. На 49-й хвилині після незграбних дій захисника зеленобілих Андрія Нестерова Тамаш Такач відкрив рахунок. Намагався забрати м'яча в захисників, але нарвалися Карпати зараз на швидку контратаку, небезпечно, удар і 1-0 стає рахунок. Через кілька хвилин гравець угорської команди оформив дубль. Правда, не забив, хоча, ой, що тут у нас, 2-0, так? А на 67-й хвилині нестримний Тамаш Такаш засмутив Романа Мисака втретє. Після прикрої помилки оборонців зеленобілих форвард угорців вийшов на побачення із голкіпером Левів і майстерно записав у свій актив хет-трик. Та на цьому гравці Дебрецена не зупинилися і забили львів'янам в четверте. Чудовий гол від Адама Боді. Потрібно знайти позитив. Я сподіваюся, що тут ми зараз не будемо шукати позитиву. Карпатівці в свою чергу таки забили гол престижу. Джонатан Бедоя однією передачею на Сергія М'якушка відрізав увесь захист суперника. В свою чергу півзахисник Левів влучно розстріляв голкіпера Дебрецена Олександра Надя. 4-1 – заслужена перемога угорських залізничників. Останній матч на турецьких зборах Карпати проведуть 14 лютого з грузинським Самгуралі. Все задумане. Потішив золотом і Станіслав Горуна. Каратист переміг на етапі турніру серії А, який відбувся в Іспанії. Хлопець виступав у вазі до 75 кілограмів у категорії куміте. На шляху до медалі поборов суперників із Італії, Угорщини, Шотландії, Японії та Туреччини. А у фінальній сутичці зустрівся із Матіасом Родрігесом з Чилі та здолав його із рахунком 6-3. Після цієї перемоги Станіслав Горуна ще й піднявся у світовому рейтингу карате і тепер очолює список. Додам, що на турнірах серії А спортсмени борються не лише за нагороди, а й за бали до міжнародного рейтингу. А це має великий вплив на здобуття олімпійських ліцензій на ігри в Токіо, які відбудуться у 2020-му. Пройшов свою категорію, всіх розніс, в фіналі обламався, але такий заряджений хлопець був. От Матіаш Родрігес, мені не важко з ним було. Мені один бій, коли медальні поєдинки вони переносяться на наступний день, і один бій мені не є важко провести. Спочатку до кінця всю ситуацію контролював. Легко було рухатись, бити. Кому перемогу минулі вихідні були вдалими для львівських команд? Перемоги здобули і гандбольна галичанка, і волейбольні кажани, і новояворівські хокеїсти Галицькі Леви. Суперники і
Дівчата львівської галичанки у 8-му турі чемпіонату України їздили в гості до сусідок по турнірці Ужгородських Карпат. Глядачі побачили справжні пристрасті на гандбольному майданчику. У першому матчі команди не відпускали далеко одна одну та обмінювалися голами. На перерву йшли із мінімальною перевагою гостей 13-12. Однак до кінця зустрічі львів'янки відрив збільшили 24-18. Карпати програли, можемо вже констатувати, львівські галичанці. 18-23. Але є ще завтра. Але завтра є матч у відповідь. Другий матч відбувався за дещо іншим сценарієм. Господарки майданчика показали характер і вже вони лідирували після першого тайму 8-7. Команди йшли нога в ногу майже до кінця гри. Коли до фінального свистка залишалося ще 5 хвилин, рахунок був нічийним – 16-16. Однак галичанки перемогли і тут. У підсумку – 19-17. Ну, дуже важко, я вам скажу, без табла працювати і суддям, і командам в такому матчі. Статистику не попсували. За 8 турів цьогорічного чемпіонату жодної поразки та впевнене лідерство у турнірці. Зараз у підопічних Тетяни Штефан та Анжели Савченко 32 залікові пункти та величезний відрив від найближчих переслідувачок – Ужгородських Карпат, у яких тільки 21 бал. На виїзді грали і Баркомка Жани. Львівські вампіри за заліковими балами літали до Хмельницького, де у 10-му турі Суперліги вийшли на майданчик із місцевим серцем Поділля. У першому матчі, аби визначити сильніших, командам 4 сетів забракло. Отож, долю поєдинку вирішували у 5-му – Золотому. Однак фортуна була на боці господарів – 15-11, і ця гра на їхньому рахунку. У другій зустрічі підопічні Уніса Крастінча зібралися з силами і попри невдалий перший сет перемогли у наступних трьох – 3-1. Після 10 турів чемпіонату кажани на другій позиції у турнірці. У них 43 бали. Це всього на 3 пункти менше, ніж у лідерів харківського Локомотиву. Новояворівські галицькі леви приймали на домашній льодовій арені харківський МХК «Динамо» у рамках української хокейної ліги. У першому матчі наші хлопці перемогли із рахунком 4-2. У другій зустрічі підопічні Михайла Чіканцева теж виявилися сильнішими. Щоправда, для цього їм знадобилося не 3, а 4 періоди. У підсумку 3-2. Після 38 турів галицькі леви на 5-й позиції у турнірці. У них 25 залікових пунктів. Софія Козаренко, «Правда спорт», телеканал НТА. Довів. Кому пістолет, а кому гвинтівка. Найвлучніші стрільці країни приїхали до Львова. Тут спортсмени відточують свою майстерність та готуються до чемпіонату Європи, який невдовзі стартує в Угорщині. Тренування національної збірної бачила Софія Козаренко. Просторий, щоправда, холодний зал і 34 стрільців. Тут тривають збори національної команди з кольової стрільби. На минулорічному чемпіонаті Європи Олег Царько виборов срібло. Налаштовується добре відстрілятися і цьогоріч. Якихось особливих секретів у тренуваннях немає. Каже, працює у звичному режимі. Почуваюся досить таки впевнено. В принципі, я готовий непогано. А як вже там вийде, то вже не від мене може залежати. Є ще люди, які також працюють так само, як я. Для спортсменів збори перед поїздкою – це не лише тренування, а й можливість перевірити зброю. Як от для Павла Коростельова. Третій день роблю, нічого, ніякої користі не приносить. Тобто я приходжу, стріляю на 10-20 вистрілів, у мене знову щось. Ну, ламається та сама деталь, і ніхто не знає, як з нею щось там зробити. От, взяв старий пістолет, з якого їздив, напевно, 2 роки, там, чи рік, там, десь так. Гвинтівки та пістолети до рук взяли юнаки, дівчата, юніори та дорослі. Є титуловані спортсмени, як от Сергій Куліш, Олег Царьков, Павло Коростельов, Віктор Банькін та Олег Омельчук. А також молодь, яка може себе проявити. Сидоренко Валерія, молоденька дівчина з гвинтівки, покладає великі надії. Ми надіємося на неї. Так само на пістолеті є дівчата. Соломія Возняк, на яку теж ми надіємося. Для вдалого виступу лише доброї фізичної форми замало. Потрібно і правильно налаштуватися психологічно. Це повинно бути в такому хорошому тандемі. По-перше, це якісні тренування, якісні регулярні тренування, які повинні разом
спортив існувати з хорошим позитивним настроєм. І не потрібно думати про результат, потрібно думати про хорошу роботу. Я полюбила поговорити з тренером або там з батьками. Можна про стрільбу, можна не про стрільбу. Просто мене це налаштовує. На європейському старті кульовики вперше стрілятимуть у новій вправі. Отож мають над чим працювати. У нас з'явилася нова вправа. Вона введена в програму Олімпійських ігор. Це змішані команди, хлопець з дівчиною. А також новий стандарт командного старту. До Угорщини спортсмени вирушать 18 лютого. Триватиме першість старого світу тиждень. Софія Козаренко, Віталій Руденко. Правда спорт, телеканал НТА. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося. DJ playing and we rockin' to it. All my wheels all spinning, the world I'm living in. I make my life like every day is Thanksgiving, next living. Офіційний дилер Кія у Львівській області. Компанія «Галичина Авто». Вулиця Городоцька, 282. Телефон 232-07-72. На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду. Сніжитиме. Вночі температура повітря становитиме мінус 5 градусів, а вдень обіцяють 0 градусів. За курсом Нацбанку долар коштує 27 гривень і 5 копійок. Євро – 33 гривні 20 копійок, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 92 копійки. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень та 28 копійок. Євро продають за 33 гривні 51 копійку, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 8 гривень та 1 копійку.